Життя – це вирій ваших емоцій. Саме їх ми пам'ятаємо, коли згадуємо якусь подію чи випадок. І чим яскравіші емоції, тим довше в пам'яті вони лишаються. Ми – люди, в котрих в серці горить вогник мисливства. Тож саме полювання приносить нам найбільше емоцій. Кожен наш вихід в угіддя ми йдемо, щоб отримати дозу адреналіну, азарту, пригод. А це все і є емоції. Світ мисливства різнобарвний і різноманітний. Кожен вид полювання по-своєму емоційний і неповторний. Я бачив різні полювання. І знаю, що в кожному з них є так звані струни, що своєю грою зачіпляють наші душі, викликаючи цілу музу емоцій від процесу. Але, як на мене, найемоційніше відбувається гра на струнах наших переживань саме на полюванні з гончими. Тут вже як на справжній бандурі, де неймовірна кількість струн створює палючу симфонію в серці любого мисливця. Бо голос гончої, миттєво і без перепон, як по електричним кабелям передає тобі імпульс емоцій від неї до твоєї душі. І ти на протязі всієї роботи собаки занурений в ту бурю азарту і адреналіну, що відбувається в гущі. Сам вихід звіра, постріл, хоч і важливі, але є всього лиш апофеозом тих переживань, що відбувались на протязі довготривалого часу, з моменту першого дотику собаки до запаху звіра. Саме тому полювання з гончими лишається в пам'яті на все життя. Добрий ранок, хлопці, всім. Добрий ранок. Морозний вітер пізнього листопаду зустрів нас цього ранку на інструктажі. Але жар від передчуття неймовірного дійства не давав нам змерзнути. Такої ж думки були і наші головні актори сьогоднішнього полювання. Їх жага до відчуття азарту заставляла аж скавчати від того напруження в душі гончої. Гарний колектив відчувається з інструктажу. Всі зібрані, все злагоджено, і прозвучали слова з техніки безпеки, що хоч і лунали у них вже разів з тисячу, але кожен раз вони їх повторюють як вперше. Пора на номера. Артем на правах розпорядника полювання розставляє всіх і, що особливо приємно, нас, як гостей, пригощає найвдалішими місцями, де кожного разу лиси намагаються прорватися скрізь мисливців. Ну що ж, це відразу приємно характеризує даний колектив. Хлопці, нас поставили на номер, ну, так як гостей, як полагається, як я називаю, угощають на саме вернікові міста. Ну і це велика відповідальність. Я надіюся, що ми будемо стріляти, бо хлопці вчора провіряли, казали, що тут 4 лиса є. І собаки вроді робочі. Так що ми зараз стаємо на номер, і в нас дуже велика вірність того, що ми будемо стріляти. Ех, зараз почуємо, що воно таке, цей оркестр. А що, одні пулі, да? Пулі до пулі. Ні, в крохмалі, патрон в крохмалі. Відстані трохи великі. І я вважаю, думаю, що оскільки стріляти прийдеться тільки назад, то лисиця буде, ну, трохи далеко будемо відпускати, тому все в крохмалі. Всі відзвітували, що зайняли свої місця. І відразу роздався горн, ознаменувавши початок пуску собак. Ми на номері. Перша загонка, собаки спущені. Сигнал вже прозвучав. Це такий самий хвилюючий момент. Перша загонка самого ранку. Надії стільки. Ох, який писк прозвучав в гущі, ознаменувавши, що зараз ну точно буде гаряче. Але це ще не високий баритон з вуст гончої. Значить, на свіжий слід вони ще не стали. Навколо нас пробіжали декілька собак, що були повністю заглиблені в пошуку довгоочікуваного смаку повітря. Тепер завмерли всі. Саме зараз ти неначе прокидаєшся і розумієш, що вітер таки добряче б'є холодом, що пронизує тебе гострим жалом аж до кісток.
Молодчак працює. Але перший, гучний і захоплюючий лай занурює тебе в пристрасть мисливського азарту. Да так, що ти хоч в одних шкарпетках стій під тим вітром, але відчувати ти будеш лише одне. Азарт від роботи гончої в очереді. Давить на нас. Що там робиться? Ох, нерви, нерви. В такі моменти в світі є лише ти і лис, котрого женуть боги угідь на тебе. Я не знаю, як вам там, на дивані, а у мене то колінки трусяться. Ето капець, бо так от під самим 15 метрів це все прогрохотало, і та лисиця протрещала. Шалена йти, а гончаки ззаді з таким ревом пролетіли. Знаєш, мурашки, аж колінки трусяться. А ну все пішло десь туди, не знаю чому, що. Може лисиця ще надіється на те, що вона від їх відірветься і заплутає їх в цих камишах. Але побачимо, що як собаки себе покажуть. Поки все красиво. Спочатку прошелестіло прямо перед нами. Погнали вліво. Потім знову шелест і вже напрямок хайму грець вправо. Мисливець, що був справа, теж відчув, що ось-ось. І аж присів. Але мерево очерето хвилькою понесло знову у наш бік. Господи, скільки ж нервів ми спалили в ті хвилини. І ось вже здавалось чути не просто шелест очерету, а тупіт ніг від лиса, що як в пустій кімнаті віддає відлунням крапель, що падають на пусту підлогу. Кожен його крок відбувається за вмиранням у наших серцях. Руки аж тремтять, бо ось-ось. Але він вийшов на 30 метрів лівіше, де наш досвідчений гончатник Андрій не лишив лису жодного шансу. І скориставшись щедрим пригощанням від господарів, відкрив рахунок трофеїв сьогоднішнього дня. На цьому перший загін закінчився. Прийшов час до виплеску емоцій. Андрій, з чого стріляв? Стріляв з дідової двадцяточки. Дід купив в 62-му році. Набої самокрут, двадцяточка, нульовочка. Були на лисичку те, що потрібно. Супер. Ось ну, так. Вітаю тебе. Один постріл, один трофей. Дякую. Що, друже, я вітаю тебе. Дякую. План зробив. План спрацював. Так, да, з полем. Класно. Де вийшло, розкажи. Значить, собачки були у нас в очереті, потріскувало. Він пішов під самий край, до дороги. Ага. І тоді пішов краєчком по сухому. І вже вибігав отут на поле, хотів перебігати. 15 метрів, так? Да, 15 метрів. Так і планувалося, перехідник прибігає на той вечір. Ну зараз ми його теж будемо брати. Все, зараз чекаємо собачки, зараз всі собачки повиходять, будемо далі щось пробувати. Ай, да красиво. Слушай, яка красива шкурка в неї. Та це самець. Так? Да? Самець? Так. Да. О, братику, ну я тебе вітаю. Тут наші відлучилися. Я думаю, хто це тут такий стріляє так влучно? Ну, конечно. Як же вміє, як же можуть. Наші не мажуть. Отак полювання склалось вже. Хвіст увесь. Вже нормально. В реп'яхах. Нормально. Приїжджаємо в друге місце. Але да. Вдало загадку. Але вдало, з трофеєм. Саме головне, що з трофеєм. Собачки працювали, мисливці кайфанули, кров трошки поганяли. Все, їдемо далі. Тобі дякую.
тут. Місце, де ми мали полювати, було зовсім поруч з селом. І поки ми розставлялись на номера, помітили землю, усипану пір'ям і недоїденою тушкою курки. Звісно, знімати таку картину я не захотів. До речі, лиси для місцевих жителів – це велика проблема, що потребує вирішення. Тож даний колектив завжди радий бачити у всіх куточках району. Артем знову розставляв всіх по своїх місцях. І нас з Миколою розмістив саме у центрі підкови, куди знову-таки найчастіше виходив лис. Щоправда, поки ми дійшли туди, я не раз подякував своїм черевикам від фірми «Солоньяк» за те, що вони не тільки зручні, але й зовсім водонепроникні. А це в такій місцевості дуже корисна річ. До речі, скоро на моєму каналі буде огляд цих черевиків, де я розповім про всі свої враження після 2 років використання. А також раджу завітати до моєї улюбленої мережі «Декатлон», де по дуже гарним цінам є багато речей і аксесуарів для мисливців і рибалок. Саме там я й придбав свої черевики. Ну що ж, ми знову на позиціях. Судячи з того, що як тільки-но відбувся пуск собак і відразу наші гончі почали свій спів, то лиса в цій гущі вдосталь. І набігав він тут добряче. Тільки-тільки стали на ноги, зарядилися. Пішла робота собаки. Заспівали гончаки. Мені здається, слова тут зайві. Пропоную просто насолодитися тою бурею емоцій, що вирували на болоті. Але і в цей раз лис прямісінько біля нас крутнув вправо і вийшов на інших мисливців. Ось відео з їх камери. Що вам сказати? Ну руки трусяться. Це все ось біля нас було. Трошки було невдало, бо вітер в спину. Звісно, вона нас причула і вибрала туди, де було менше запаху. Я так думаю. А як воно насправді там? Чим вона міркувалася, що вона пішла не на нас? Вроді ми ніде й не погрішили. Але факт тому, що лисиця пішла через номер на ту сторону, то там хлопці разів 4 стріляли під ранка і під ранка до бранку. З полем нас красиво, але чуть серце не вискочило. Охота з гончаками, звісно, полювання з гончаками, це, звісно, це ні з чим не, ну, це, воно стоїть
віддільним стовпом полювання. Це оцей момент, коли оцей, оцей момент, коли на тебе ось уже гончаки, у тебе 50-70 метрів, то можна просто, ну, на номері вмерти. Що там було? Значить, дивіться, що було. Лисиця спала там, при краї на сухеньку. Прихватили слід. То так трошки на місці вони, на місці, в принципі, довго крутилися. Потім вона перебігла там в кінці цього ліску біля камиша. І потім вже наші камради відстрілялися. Але я вам скажу, що бігла від собак, через те, що камиш густий, досить близько, метрів 50. Всього-на. Зазвичай лисиця зразу виходить, а це бачиш, не мусять видавлювати. Ну там колеги відстрілялись чи по одному, чи по двом. Два лиса. Будь, гай. Що, два лиса добули? А? Два лиса добули? Два. Чуєш? Ось. Ось тільки гусине да курине пір'я валяється по болоту. Лиси тут крепкого шухера наводили. Там ми бачили петушка свіженького. Оці два лиса свіженького петушка задушили, трохи над'їли, десь може що злякало, коротше лишили. Ну хлопці молодці, наскільки я ще до них не йшов, не прийшов ще привітати. Але вже знаю, по рації доложили, що два лиса взяли. Було декілька пострілів, 4 чи 5 пострілів навіть. Але два лиса взяли. По-перше, був під ранок, а другого взяли чітко з першого пострілу. Підемо вітати щасливчиків. О, дякую. Кормілець наш. Це наш кормілець. Це молодець. Ти два взяв чи одного? Два взяв. Ну я не знаю. То розкажи тепер, от як, де, от, звідки, що, що доробив вчора, що на тебе сьогодні два лиса вийшло. Не грішив, по-перше. Не грішив, так? Да? Да. Це саме головне. Це складно. У другій кімнаті спав від дружини. Ага. О. Хлопці, хлопці, не грішіть перед полюванням. На собачки, насамперед собачки це да. Зробили для нас. Красота, звісно, вони отак от понаді мною як пройшли, чуть серце не стало. Да. Адреналін зашкалював. Просто тіпало так, що капець. Так це ви чотири рази стріляли чи, чи хто? Ні, перший постріл був там. Під ранком пішов? Так, да, пішов під ранком і два лиса вийшли сюди, на мене. І тут, красота, два, і тут два постріла було по... По окремих лисах. Капець, ну... Ну, вітаю. Дякую. Чесно кажучи, після таких двох неймовірних емоційних загонів, я б з незвички вже б і зупинив полювання. Бо від тих переживань так хотілося чаю з салом, та й просто перевести подих. Але колектив, що нас запросив, був загартований на ці переживання. І ми розпочали розставлятися на третій акт. Артем, як завжди, займався розстановкою номерів, Миколу знову поставив на смачне місце, причому минулого року я саме на цьому місці зняв шикарні кадри здобуття лисиці. Хто не бачив, рекомендую до перегляду той фільм. А Артем зайшов в гущу, бо саме тут випустив нашого лідера Буча. Скільки лиса добули на відкриття? На відкриття не було. Уже 12 лисів добули і одного зайчика. Так, в прошлому році було краще. Але зараз погода не дуже, так? Так, да, дощ постійно, але мокро. Це не дуже, це 13 лисів? Ну так. Да. Не дуже, ну так. Да. Качки пішли. Качки пішли. Все, як і минулого разу. І дійсно, дежавю якесь. Минулого сезону при зйомках фільму так само піднялись качки. І це, я вам хочу сказати, гарний знак. Значить, трофеї ще будуть. А тим часом Артем не просто насолоджувався полюванням, він ще дуже переживав. Бо якщо ми рахуємо гончаків оркестром, то Артем у ньому являється диригентом. І він постійно коригував по рації мисливців, контролював і правив роботу наших собак. Буде. І от нарешті пролунав перший баритон з болота, ознаменувавши, що і тут є рижий бестії. Ти чуєш?
Поки наш оркестр виконував захоплюючу симфонію, я за допомогою свого телефону, Єлефоне Armor 8, робив публікації в свій інстаграм. Щоб, так сказати, онлайн порадувати підписників полюванням з гончаками. До речі, раджу цей телефон всім поціновувачам активного образу життя. На моєму каналі є огляд мого телефону, і фірма Technics люб'язно погодилась надати знижку в 8% на всю лінійку Єлефоне по промокоду HUNTER2020. Еліс пройшов на відстані від нас з Артемом і вийшов на номер Володимира, де й пролунав постріл. Ось відео з його камери. Плюс. Та я казав, бачи. Все. Тепер Артем вже відчував полегшення. Його робота не майнула даремно. Ну що ж, отже, і собаки вийшли до нас, а значить, пора сходитись для привітання вдалого мисливця і переїжджати на нове місце. Ти ж, Артем, ми тільки зайшли, відразу така симфонія зіграла. Да. І лист добутий. Добули. І це ж маленьке воно таке було. Так, да, вчора заходиться прямо на краю села. Лисичка полюбляє такі місця, де може тут під котами підзбирати, скажімо так. Ну, завжди ми добре полюємо. Заздалегідь десь 5-6 лисичок ми звідси забираємо кожен рік з першого загону. Ну, сьогодні, може, погодні умови трошки нам не дали такого шансу. Добули тільки одненько, але собачка ще в очеретах, тому надіюсь, що ще зараз буде підйомчик. Тобто на цьому маленькому болоті 5-6? 5-6 лисів завжди, так. Да. Тут виводочок завжди є. Завжди. Да. Шкодять, звісно, вони. Селяни в нас просять їх відстріляти, тому стараємося. Стараємося. Дякую. Він по людину був. Він біля мене побігав. Бандит. Щоб не останній. Ну ви їм тут спуску не даєте, мої вітання. Дякую. Так всі уйти. По-тихому, так, хочеш звіняти? Ти, ну, прям на ногах бігаєш. Що ти там нервався тільки? Красавчик. Ну, молодець. Получив по шиї тут. Ти на поле вибіг, так? Так. Ні. Я хочу, що ну, тут переді мною, ти зліва. Я сьогодні розвернув. Вітер. Спасибо. Дякую. Він трохи до мене не дійшов. Він почув мене. Ну, тепер пайде. Нічого. Дякую. Пошли. Хлопці, це, звісно. Фу, рядом. Вже четвертого. Ми добули четвертого лиса. Третя загонка, четвертий лист. Ну, я вважаю, це такий дуже гарний результат. Хлопці знають свою роботу. І вміють її. Получається у них. Сьогодні 4 постріли, 4 лиси. Це в кого? Вітя 2 постріли, 2 лисиці. Ага. А перед цим ще 2 було. Перший постріл лисиці, і в мене постріл лисиці. Ага. Ну все, красавці. Як не крути, пройшло 4 загони. І вже перевалило за половину сьогоднішнього полювання. А Миколу, як не ставили на найкращі номера, все одно лис його чогось минав. Чи то він згрішив перед виходом на полювання, чи то користувався парфумами, а може все і разом. Але знову таки, його поставили на дуже перспективне місце, де минулого року під час зйомок і вийшов лис. Ну що ж, може хоч зараз повезе? У нас вже чергна загонка, я вже не знаю, яка вже збився щоту. Практично. У нас тільки, по-моєму, одна загонка була без трофеїв. А так в кожному загоні були трофеї. І зараз ми приїхали в таке дуже велике, великий камиш, велике таке болото з великим камишом. Собакам, звісно, буде тут складно щось зробити. Але будемо надіятись. Хлопці, як... Вон, собака працює вже. Хлопці, як завжди, нас поставили в дуже гарному місці. Угощають гарно, хлопці. Молодці. Вся працює собака. І тут же, неначе по замовленню, собаки з іншого краю почали гнати лися прамісінько до нас в ноги. Від такої напруги моє серце зупинилось. І я почав чути, як серце Миколи калатає так, неначе воно зараз вирветься з грудей. Але отже і Миколине серце завмерло.
от такої. За цілий день нервів, емоцій, адреналіну навіть у такого досвідченого мисливця рука не витримала напруги і затремтіла в самий ключовий момент. А в той час на номері Володимира відбулась кульмінація цього загону, бо лис від Миколи пішов до нього. До речі, у Володимира є канал в Ютубі під назвою «Синдром мисливця». Якщо бажаєте ще більше полюбуватися полюваннями цього колективу, то гайда підписуватись на їх канал. Посилання лишу в описі до цього відео. Плюс. Дядя Коля, це ваше, дід, забирайте. Прийшов час взяти покази у всіх винуватців цього загону. Ну і що ви хочете сказати? Та що? Густо. Видно було далеко, що лисиця біжить, але було густо. І на шорох я не стріляв. Ну, видно, що то лисиця, але я не був впевнений на 100%. Ну, як не впевнений? Впевнений, що то лисиця, але я не бачив на очі. Тому не стріляв аж до самого моменту, поки не показалась отута голова. А там показалась голова. Може там який горб, може щось іще. Я по корпусу бив, але, на жаль, лисиця побігла. Але хлопці її добрали, нічого. Відпрацювали. Трошки переколотало. Черговий загон з трофейчиками. Один трофейчик там був добути з цієї сторони. І один от вийшов. Після пострілів вже йшов на ходу, але... Йому не пощастило, то стояв я. Як він йшов? Не під ранком? Ні, він біг. Іменно біг, ломився. Він зразу в очерет завернув, зробив круг. Я думав, що піде туди на ту греблю, але бачу, що по очереті. Його видно було в очереті, він ломився. Я вже його чекав. Я розумів, що він плюс-мінус або тут вискочить. З полем тебе. Дякую. Чим стріляв? Нолик в контейнері, клевер, магазин Hunter, Вінниця. Велике їм. Спасибі. Молодець. Друже, молодець. Я тебе вітаю, ти виправив мою помилку. Хоча з такого розстояння, в такому місці, треба було брати лисицю. Це мені великий мінус. Трохи перенервничав. Буває. Знаєш, як вона біжить, а ти її ведеш. Я й розумію, що це лисиця. Але я її не бачу. І я собі не дозволив цього вистріла зробити. Ну, да. На шум, Боже, упаси. Молодець. Оце настоящі професіонали. Бач, що роблять. Ми мажемо, а вони беруть. Всі вирішили, що наступний загін буде крайнім. Хоч самі мисливці фізично то і не так втомились, але емоційно ми вже були на межі вибуху. І вже було не втерпець погасити свій азарт в розмовах за мисливськими байками. Та й, чесно кажучи, наші гончаки вже трохи втомились. Собак пустили у тоненьку смужку закинутого саду. На допомогу гончим в саду йшли загоничі. Ну а номера були плаваючі. Бо ділянка хоч і була відносно вузька, але дуже довга. Звісно, трошки пізнувати. Ну нічого, думаю, що ми зараз щось надибаємо. А що ви тут зазвичай добуваєте в садочку? Ну, обично буває зайчик, лисиця. Ну, якщо на відкриття, то завжди смачно. Можна декілька трофеїв здобути. Дуже тут так гущавник сильний, і вони тут полюбляють мешкати. А собаки по зайцю гарно працюють? Так. Да. Ну, ми обично більш практикуємо на лиса, ну по зайцю роблять вони дуже прикольно. Це ви такий садочок гоните, як плаваючі номера, правильно? Так. Да. У нас номера є стаціонарні, стоять з тієї сторони. Прямо по фронту і справа. А ми тут йдемо, бо саме більше сюди проскакує. Дуже саме за все время охоти, що ми тут полюємо, саме більше сюди вискакує дич. Ну, головне, щоб собаки зарухали. Тоді всі стають загонщики. І всі стоять, а собаки роблять. І от знову пролунала висока нота наших гончих. Трохи насолодившись завзятим баритоном, нам по рації передали погану новину. Був лис, крутнувся,
понурився нора. Ага. Він пішов в нору. Хлопці сказали, що собаки привели до нори. На жаль. По рації кажуть, що лис понурився, але маємо надію, що ще щось буде, ще багато і треба йти загонщикам. Бо собачки знов заробили. Постріли є. Зайчик, мабуть. Собачки роблять. По рації мовчать? Поки мовчать, нічого не кажуть. А якщо так от швидко, то цей собак заробили, то мабуть це заєць, якщо швидко. Мабуть заєць, так. Але, на жаль, по рації передали, що всі постріли пішли мимо, і заєць крутнув мимо мисливців і пішов неушкодженим. Ну що, в загоні щось бачили? В загоні ні, нічого не бачили. Стріляли. Стріляти то стріляли, ну казали хлопці по зайцю. Собаки вернулися по нього. Ну а що там далі? Будемо знати, хто вже стріляв по ньому. Ой, що? Лисичка була. В нору попала. Я чітко вийшов на нору. Сидів в нору і гончаки сидів в нору. І був зайчик. Зайчика, каже мисливець, що ранив, собачки з ним пішли. Але зайчик пішов далі, ми його не знайшли. Отак. Зайчик, лисичка, але без трофеї. Ну, хай плодяться, живуть. Ну, здоров'я. Да, дуже важка загонка, дуже на колінах йшли, десь на лахтях. Ну, ми це зробили. Ну що, Вов, як тобі сьогоднішнє полювання? Ну, мені сподобалося. Я добув сьогодні 2 трофеї, пощастило. Але на сьогоднішній день ми підняли багато звіря. Всі, майже всі, мабуть, бачили. Багато хто мав можливість добути трофей. І добули багато трофеїв на сьогодні. Полювання видалось класним, незважаючи на погоду, бо думали, що вона нам спортить. Собачки відпрацювали просто шикарно, потомилися вже. В загальному я задоволений на всі 100. Прийшов час на урочисту частину сьогоднішнього дійства. Так, друзі мисливці, у нас сьогодні відбулося колективне полювання з гончаками на лисицю. Трофеї говорять самі за себе. Сьогодні було дуже багато влучних пострілів, були, звичайно, промахи, але думаю, що сьогодні всі отримали масу величезного задоволення. Як від роботи собак, як від роботи колективу, так взагалі з нашого сьогодні полювання. Тому у нас є невеличкі призи за першого добутого лисика. Це у нас Андрій. Ми його можемо привітати, він отримує... Ура! Патронів! Дякую. Ну і звичайно, у нас є людина, яка зробила саме більше промахів. Це лисовбивця Артем, йому дуже пачка патронів. Щоб краще, да, тренувався і краще стріляв. Ура! Все, брат. Ну чому? Все, я думаю, ми ще не отримали масу задоволення, правильно всі? Так. І від собак, все класно. І від порядку нашого, і від того, як йшло полювання, я думаю, що всі отримали масу задоволення. Так, всім здоров'я, всім Ніпуха. Попили. Ура! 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 Сьогодні ми полювали набоями Клевер Міраж, шріт номер 0. Нам люб'язно надав ці набої магазин Хантер з міста Вінниця. Тому всім вінничанам раджу завітати в їхній магазин. Дуже хороший вибір у них зброї, набоїв, аксесуарів для полювання, риболовлі та активного відпочинку. Ну а ми будемо продовжувати полювати цими набоями і будемо залишати свої відгуки. Вкотре переконуюсь, що ті мисливські колективи, котрі в угіддях показують гарну роботу, знання і культуру, на святковій вечері вміють гарно і красиво відпочити. І це, на мою думку, дуже важливо. Бо свято мисливського дня, що не закріплено за вечірніми байками в колі всіх учасників дійства, не є повноцінним. Від себе виражаю велику дяку і шану цьому колективу за те, що робите красиве, культурне полювання і дуже корисну справу для угідь. Ну і звісно, за те, що запросили мене на зйомку цього фільму. Сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемось в угіддях. Creep into your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you.
забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів. And that's not a place where you would like to go. I've got cigarettes